Так. І проходимо до пункту 5.7. 5.7. НСД кільцівного членів над полем. НСД кільцівного членів над полем. НСД кільцівного членів над полем. Значить, над полем у вас виходить, що ви берете два множчлени над полем, і тоді для них виконується теорема приділення застачею. Ну, вважаєте повністю, так? Да? От якщо там ви берете К область цілісності, там вона може не виконуватися, тобто там обов'язково, щоб старший коефіцієнт був дільником одиниці, так? Да? То коли ви берете над полем, ніяких обмежень, крім відсутності, ну, крім того, що має бути не нульовий, немає, так? Да? Тобто повна аналогія з, знову ж таки, з кільцем цілих чисел. Де все це нормально виконується. Так, значить, ну, означення так само, я вам нічого нового не скажу, а сам елемент D називається найбільшим спільним дільником, D-ідекс називається найбільшим спільним дільником членів F-ідекс і G-ідекс, якщо, які беруться з поля, якщо виконується що? Якщо перше, D є просто спільним дільником, якщо D є просто спільним дільником, і друге, яка умова, якщо H якийсь інший спільний дільник, то тоді D ділиться на H. Да? Те саме, пам'ятаєте, що я вам розповідав? Розповідав ж про кільце цілих чисел, там оце НСД, означення. Було ж? Було, було. От я вам тоді казав, що от для того, щоб насправді, ну, ми звикли НСД по шкільному, це от саме найбільший спільний дільник, да? Так от, ви бачите, де воно? Виявляється, от якщо так розглядати, то не треба навіть його значення змінювати. От якщо прийняти те означення, яке ми розглядали, ну, в той раз, да? Тобто у вас от так воно все працює. Так, значить, так само виконується лема, ну я її випишу, вона нумерація йде, лема номер 12 про НСД. Це лема Евкліда, значить найбільший спільний дільник членів F і G збігається з найбільшим спільним дільником членів G і F мінус G помножити на S, де F, G і S – це будь-які многочлени. Значить, доводиться слово в слово, як це доводилось для цілих чисел. Доводиться слово в слово, як це доводилось для цілих чисел. І має місце теорема. Теорема, яка у нас там, 72 про НСД. Значить, для довільних FG, для довільних FG з кільця многочленів над полем існує і єдиний з точністю до множника сперед зірочка, множчлен D від X. Значить, існує єдиний з точністю до цього множника епсилон, тобто до дільника одиниці. Ну, зрозуміло, що означає єдиний з точністю до чого? Тобто, якщо вони, ви берете і той найбільший спільний дільник, то вони тоді відрізняються лише множником епсилон. Так? Такий, що D – це найбільший спільний дільник F і G. Такий, що D – це найбільший спільний дільник F і G. Ну і має місце... І має місце теорема 73 про лінійне зображення. Теорема 73 про лінійне зображення найбільшого спільного дільника. Має місце теорема
73 про зображення найбільшого спільного дільника. Теорема 73 про зображення найбільшого спільного дільника, і вона звучить таким чином. Тобто вона по факту складається з двох тверджень. Перше твердження. Якщо Д найбільший спільний дільник F і G, то тоді існують У і В. Ну, зрозуміло, що кінцівного членів над полем. Я не пишу звідки, все, ну, певним чином очевидно, да? Існують У і В такі, що F від У плюс G від В дорівнює D. Такі, що F від U плюс G від V, G на V дорівнює D. Причому степінь U строго менше за степінь G-штрих. Тобто, а степінь G, що таке G-штрих? А G-штрих – це ваше G поділити на D. А степінь V строго менше за степінь F-штрих – це F поділити на D. Ось, так? Це перше твердження. І друге твердження. Я його, вибачте, постараюсь ось тут записати, щоб вже не розривати. І друге твердження. Якщо одиниця дорівнює F від U плюс G від V, то тоді F і G будуть взаємно простими, да? Тобто, якщо де найбільший спільний дільник, то існує лінійне зображення. Дивіться, теорема така ж сама. Вона відрізняється лише одним. Тим, що у вас степені У і В виступають, у вас з'являються степені У і В. Ну, теорема про лінійне зображення. Якщо де найбільше спільний дільник, то існуючи УВ такий, що F від U плюс G від V дорівнює D. Про лінійне зображення, так? Просто ще додаткова мова, що степінь У, оскільки це многочлен, то ми можемо ввести мову про степінь. Степінь У менше за степінь G поділено на D, а степінь V менше за степінь F поділено на D. От. Так, і тепер перед перервою розглянемо ще ось такий приклад. Значить, знайти найбільший спільний дільник, ну і лінійне зображення найбільшого спільного дільника. Питання таке, я вам на лекціях показував знаходження лінійного лінійного зображення найбільшого спільного дільника на прикладі. На лекції. Під запис ні. А ну хто був? Дайте мені, поставте мені паузу. Так, зараз подивимось приклад, але спочатку я покажу, як це для чисел працює, для звичайних чисел, а потім розглянемо приклад для многочленів. І так, для чисел. Я буду писати ось тут, тому що там ті дошки залишимо для прикладу для многочленів. І так, розглянемо два числа. А дорівнює 27 і Б дорівнює 17. А скільки? 19? Хай буде 19. А дорівнює 27, Б дорівнює 19. І так, знайдемо найбільший спільний дільник. Алгоритм Евкліда, що нам дає? Значить, 27 ділимо на 19. Це буде по одному 19
8 остачок. Тепер 19 зносимо сюди, 19 на 8 по 2, 16, остаще 3. Тепер 8 зносимо сюди, 8 на 3 по 2, це буде 6, остаще 2. 3 зносимо сюди, 3 на 2, це буде скільки? По одному 2, остаще 1, зносимо двійку сюди, 2 на 1, це буде по 2, в остаще 0. Да? І останнє відміна від нуля остаще, це і є найбільший спільний дільник. Так? В нашому випадку це одиниця. Тепер далі. Підписуємо усі числа, окрім неповної частки. Підписуємо усі числа, окрім неповної частки. А що це А, оце Б. Оце наше R1, оце R2, оце R3 і оце наш найбільший спільний дільник D. Так? І з цього боку підписуємо. 19 – це що таке? Це B, 8 – це R1, і 3 – це R2. Так? Ось ви виконали. Це знайшли найбільший спільний дільник. Оце ми починаємо підписувати, це для того, щоб знайти лінійне зображення найбільшого спільного дільника. Так? Тепер виписуємо ці ділення з остачою через літери. Значить, ваше А буде дорівнювати чому? 1 на B плюс R1, тобто B плюс R1. Ваше B дорівнює чому? 2R1 плюс R2. R1 дорівнює 2R2, 2R2 плюс R3. А R3 дорівнює чому? R, вивищене R3, R2. R2 дорівнює чому? R3 плюс D. Правильно? Ось, ви виписали ваше ділення з остачою. Ну, давайте ось так. Щоб воно там ніде не плуталося. Наступний крок, який ви робите, виділяєте остачі. Виділяєте остачі. Наш буде R1 дорівнює A мінус B. R2 дорівнює B мінус 2R1. R3 дорівнює R1 мінус 2R2. І D дорівнює чому? R2 мінус R3. Правильно? Ось це ми зробили наступний крок. Так? Це ми зробили наступний крок. І лінійне зображення тепер ви складаєте оцю пірамідку знизу вгору. І тепер складаєте оцю пірамідку знизу вгору. А саме, де дорівнює чому? Так, я ось тут ще проведу. Де дорівнює чому? R2 мінус R3. Тепер підставляємо R3. Аж це буде R2 мінус що? Замість R3 пишемо R1 мінус 2R2. Так? І це дорівнює чому? Це буде скільки? 3R2. 3R2 мінус R1. Тепер підставляємо замість R2. Наступний підставляємо замість R2. Значить, це буде 3 замість R2. Це B мінус 2R1 мінус R1. Це дорівнює чому? 3B мінус 7R1. Так? 3B мінус 7R1. І це дорівнює. І це дорівнює. Дивимось, що ми маємо. І тепер підставляємо замість R1 А мінус Б, да? Значить, 3Б мінус 7 А мінус Б, і ми отримали що? 10Б мінус 7 А. Оце і є ваше лінійне зображення найбільшого спільного дільника одиниці. Да? Тобто 1 дорівнює скільки? 10 помножити на 19 мінус 7 помножити на 27. 7 на 27 це буде скільки? 140 плюс 49 це буде 189, а 10 на 19 – 190. 190 мінус 189 якраз і буде 1. Побачимо, так? Да? Ну, тобто це те, що теорії чисел там, да? Те, що ми розглядали. Ось так можна робити. Так само, насправді, можна робити і коли ви шукаєте найбільший спільний дільник для многочленів. Слово в слово тільки ви робите з цим, скажіть, з многочленами.
так само ділення, так само виділяєте остачі, потім складаєте пірамідку знизу вгору. Зрозуміло? Але оце невеличке зауваження про степінь У і В, про степінь У і В дозволяє найбільший спільний дільник знайти окремо, дозволяє найбільший спільний дільник знайти окремо, а лінійне зображення знайти окремо, тобто не зав'язуючись на не роблячи зав'язки на алгоритм Евкліда. Чому це так і чому так зручно? Знаєш, дивіться, давайте розглянемо приклад. F від X, F від X дорівнює 3х куб плюс 2х квадрат плюс 5х мінус 10. А G від X дорівнює 2х квадрат мінус x мінус 1. 2х квадрат мінус x мінус 1. Так от, чому воно так працює, як воно працює і для многочленів? Дивіться, я починаю ділити, як і там, 3х кубі плюс 2х квадрат плюс 5х мінус 10. Ділимо на скільки? На 2х квадрат мінус х мінус 1. Так? Ну, якщо ми починаємо ділити уступчик, то ми, звісно, можемо його ділити, і треба помножити на скільки? На 3 других х, да? Перше у нас буде 3 других х, але з'являються дроби. Ну, всі, хто мене знають, вони знають, що я з дробами працювати не люблю. Я людина лінива. А лінь у цьому сенсі є матір'ю прогресу. Ну, не хочу я працювати з дробами. Так от дивіться, що у нас виходить? У нас виходить ось що. Я можу уникнути роботи з дробами за рахунок чого? За рахунок того, що ми розглядаємо оці многочлени над полем, наприклад, ну над будь-яким полем. Найменше поле, що, до якого належать ці многочлени, це поле раціональних чисел. Да? Або поле дійсних чисел, або, наприклад, поле комплексних чисел, вони всі будуть там лежати. Да? Так от, за рахунок того, що у вас, дивіться, у вас є лема 12, є оті властивості, що я вже витер про подільність, що ви можете домножати на будь-який дільник одиниці, а в полі дільником одиниці є будь-який ненульовий елемент. Правильно? Так от, за рахунок цього я можу зробити такий фокус. Не хочу мати справу з дробами. Значить, мені треба що зробити? От я, для того, щоб у мене не було дробів, я помножу сильного члена на 2. Да? Тоді мені не треба буде помножити на 3 друг, я тоді помножу тут на 3, ну, на 3 х. От я множу на 2, у мене виходить скільки? 6х кубі плюс 4х квадрат плюс 10х мінус 20. Правильно? І от тепер же оцей многочлен я буду ділити на 2х квадрат мінус х мінус 1. На скільки мені треба помножити? На 3х. От я пишу 3х. А що тут буде скільки? Мінус 6х кубі, мінус 3х квадрат, мінус 3х. Віднімаємо. Значить, що ми маємо? Тут буде скільки? 7х квадрат плюс 13х мінус 20. Правильно? Так чи ні? Але дивіться, тепер у мене знову що виходить. На що мені треба помножити? Ну тут що треба? Мені треба помножити на 7 другів, так? Да? Ну не хочу мати справу з дробами. Як мені позбутися від цього? Оцей помножити на 2. Це я можу зробити за рахунок ось цього. Тобто я один раз відняв, ну от подумайте над цим. А ще можу на 2. Отримую скільки тут? 14х квадрат плюс 26х мінус 40. І от тепер віднімаю, наскільки мені треба помножити? Плюс 7. Але я ж кажу, єдина проблема в чому? В тому, що ви отак, от як ми вже зробили от з того боку для чисел, да? От вже оце ділення ми використати вже не можемо. Тому що у нас тут оці неповні частки, вони збиті. Розуміло, вони тут не такі, як треба. Але для знаходження на здесь в якому підході. Значить, тут буде скільки? 14х квадрат мінус 7х. І мінус 7. Правильно?
Віднімаємо. Буде скільки? 33х мінус 33. Правильно? Тепер що ми маємо зробити? Тепер ми маємо це 2х квадрат мінус х мінус 1 перенести сюди. І поділити його на 33х мінус 33. Правильно? Переносимо 2х квадрат мінус х мінус 1. І ділимо на 33х мінус 3. Але, знову ж таки, ми отримуємо дроб. А з дробами працювати я не хочу. А що мені треба зробити? Мені треба або цей многочлен помножити на 33, да, для того, щоб не було. Або, бачимо простіше оце, поділити на 33. Да? Тобто буде скільки? Х мінус 1. Правильно? І тоді що ми маємо? Тут маємо скільки? 2х. Значить буде скільки? 2х квадрат мінус 2х. Віднімаємо, буде скільки? Х мінус 1. Значить буде плюс 1. Х мінус 1 дорівнює 0. Значить остальше дорівнює 0. Значить останній відмінник від 0 многочлен. Тобто х мінус 1. Це і буде ваш найбільший спільний дільник. Так? Це зрозуміло? Зрозуміло. Тепер дивіться. Тепер рухаємось далі. НСД я знайшов. Тепер мені треба знайти лінійне зображення. Для знаходження лінійного зображення я скористаюся цими твердженнями. Ну, ще для початку. Я... Так. Ще для початку я запишу ось що. Так, ми це можемо запам'ятати. Запам'ятали? Запам'ятали. Значить, у нас g-x дорівнює чому? Ми ось поділили 2х плюс 1, 2х плюс 1 помножити на х мінус 1. Правильно? От, g-x ми поділили на d, отримали 2х плюс 1. А тепер я ось зараз зітру ось тут, оце, оце, і поділю f від x на x мінус 1. Поділю f від x на x мінус 1. Значить, тут буде поскільки? Значить, буде 3x квадрат, да? 3x куб плюс 3, а, мінус 3x. Мінус 3х квадрат, да? Піднімаємо, маємо скільки? 5х квадрат плюс 5х мінус 10. Тут буде поскільки тепер? Плюс 5х. Значить 5х квадрат мінус 5х мінус мінус. Отримуємо 10х мінус 10. І буде скільки? Плюс 10. Правильно? Буде скільки? 10х мінус 10. Ну, дорівнює 0. Так? Тобто, дивіться, що ми можемо записати? Що наше f від x, наше f від x дорівнює чому? 3х квадрат плюс 5х плюс 10 помножити на х мінус 1. Правильно? Угу. От. А тепер дивіться. Ось в цьому твердженні, ну, ось позначення g' це що таке? Це g поділити на d, а f' це f поділити на d. Тобто дивіться, в цьому позначенні що я можу зробити? Я можу все поділити на d, ліву частину і праву. Тоді оце співвідношення в мене запишеться яким чином? Яким чином воно запишеться? Воно буде f' на u плюс g' на v і буде дорівнювати одиниці. Правильно? f' на u плюс g' на v буде дорівнювати одиниці. Так? І у вас виходить, що степінь u має бути не строго менше за степінь g', а степінь v має бути строго менше за степінь f'. Так? Так от тепер дивіться, в нашому випадку f' це що таке? Це ось 3х. Ось 3х квадрат плюс 5х плюс 10. Так? А ваше g' це ваше 2х плюс 1. Правильно? От я і розписую оце співвідношення. f', значить ось воно в мене.
Дайте я змоклю шукрен, бо щось вже втрималося до руки. Аж ваше F3, значить це буде 3х квадрат плюс 5х плюс 10, так? Помножити на U плюс G', тобто наше 2х плюс 1, помножити на V. Тільки дивіться ось що. У має, степінь У має бути менше, ніж степінь G'. Степінь G' дорівнює чому? Одиниці, значить степінь У має дорівнювати чому? Нулю. Тобто У насправді тоді від X не залежить. Тобто це просто якесь число, так? Да? У. Я його так і залишу У. А от В має бути степінь менше за степінь F'. Степінь F' дорівнює чому? 2, значить степінь В буде дорівнювати 1. Тобто його можна подати у вигляді якому? Px плюс Q. Правильно? Ну, от член першого степеня. Так? І це буде дорівнювати, ну, ми мали б написати що? Одиниця. Правильно? Але знову ж таки, я не люблю працювати з дробами. Вони мені, от, природньо я їх відторгаю, мені лінь. Тоді що я маю там написати? Для того, щоб там працювати з дробами, я просто напишу тут якесь число А велике. Напишу якесь число А велике. Ну, насправді, якщо ви дивилися дуже уважно на ту дошку, я витер, то за А там треба взяти яке число? 33. Отой самий коефіцієнт, який у вас вийшов. Тобто ми побачимо, що це саме він буде. Але от поки що я не знаю, яке там буде число. Для мене завтра. Просто якесь число, так? Да? Тобто не землеприсні, там якесь число. Тепер дивіться, що ми маємо зробити. Розкриваємо дужки. Наш коефіцієнт біля х квадрат буде який? 3у плюс 2п на х квадрат. Правильно? 3у плюс 2п на х квадрат. Так? Плюс коефіцієнт біля ікса, який буде 5у, тепер дивіться, біля ікса, плюс p і плюс 2q, помножити на x і плюс скільки? І плюс 10u плюс q, це буде дорівнювати a. Правильно? Так чи ні? Всі побачили? Все точно. Значить, тепер два нового члена рівні коли? Тоді лише тоді, коли рівні коефіцієнти біля відповідних степенів. Да? Значить, маємо 3у плюс 2п дорівнює чому? Нулю. 5u плюс p плюс 2q дорівнює 0, і врешті-решт 10u плюс q дорівнює a. І це виконується одночасно. Тобто що ми отримали? Систему трьох лінійних рівнянь з трьома невідомими. Так? Отримала систему трьох лінійних рівнянь, сьома невідомими. Розв'яжемо її, так я тут зразу намалюю велику, а що вона буде 3, 2, 0, 0, тут буде 5, 1, 2, 0, тут буде 10, 0, 1, а. Я просто, щоб не приписувати, я от напишу її таку довгеньку і зараз будемо її розв'язувати. Тепер дивіться, тут, ну, простіше за що, у вас тут є одиниця тут, але почнемо робити 0, де? Ось тут, так? Да? Множимо що? Третій рядок на скільки? На мінус 2, додаємо до другого. Тоді цей другий зникає, все решта залишається, а замість другого буде скільки? Мінус 15, 1, 0, мінус 2а. Правильно? Метод Гаусса, звичайний метод Гаусса. Просто я, щоб не переписувати, я ж кажу, я людина лінива.
Коли я переписував, то я робив це для вас. А зараз мені треба просто розв'язати цю систему. Я її розв'язую якомога швидше. Тепер цей рядок, наш дивіться, у нас тут заважається двійка, щоб були усі нові, значить цей рядок можу наскільки? На мінус 2. І також додаю ось сюди. Тобто цей рядок у мене зникає, а замість нього залишається мінус 15 на мінус 2, це 30, плюс 3, 33. Тут буде 0, тут буде 0, а тут буде 4а. Тепер дивіться, що мені треба зробити? Мені треба, щоб тут стояла одиниця. Правильно? Тож мені треба що помножити? На 1,33. А для цього, щоб... Але знову ж таки, у мене з'являються дроби. А щоб дробів не було, мені якраз і треба покласти, щоб а було рівне чому? 33. Значить, я покладаю, а дорівнює. А дорівнює 33, а тут множу на 1,33. Тоді цього рядка у мене немає, а є який рядок? 1,0,0,4. Правильно? Так? Тепер дивіться, що я маю зробити? Маю зробити нульосуб. Ну спочатку роблю тут. Значить, множу цей рядок на 15. Додаю ось сюди, тоді оцього рядка у мене не буде, а буде який рядок? 0, 1, 0 на 15, значить дивіться, це буде 4 на 15, це 60, а тут буде мінус 66, значить буде мінус 6. А тепер треба ось тут ще позбутися від цього 10, значить я цей рядок можу на скільки? На мінус 10. І додаю ось до цього рядка. Тоді цього рядка у мене також не буде, а буде скільки? На мінус 10, значить, буде 0, 0, 1. А там, дивіться, буде скільки? 4 на мінус 10, це мінус 40, плюс 33. Це буде скільки? Мінус 7. Значить, ось ми і отримали. Що ми отримали? Що у дорівнює 4. У дорівнює 4, П дорівнює скільки? Мінус 6 і У дорівнює мінус 7. Правильно? Тобто я готовий записати лінійне зображення найбільшого спільнодільника. А саме, так, ну я ось тут спробую помістити, ось тут спробую помістити, ось цю рамочку. А саме, зараз рамочку трошки розширимо. А саме F помножити на що? На ваше U. А ваше U це скільки? На 4. Мінус, оце мінус я винесу звідси і звідси. Буде G помножити на що? На 6X плюс 7. І це буде дорівнювати 33 на X мінус 1. Ось так. 3 на х мінус 1. Ну, підставите, подивите ще раз, подумаєте, чому воно все виконується. А чому ми в цій системі прирівнювали 0,0 і А? А дивіться, у вас зліва стоїть того член другого степеня, а справа стоїть просто став. Тут біля х квадрат який коефіцієнт справа? У вас х квадрат немає, значить який коефіцієнт? 0. Значить, 3у плюс 2p дорівнює 0. Х-а немає, значить, оце коефіцієнт рівня 0. А ми а прирівняли до 33. Що ми а прирівняли до 33? Для того, щоб у вас не було дробі. От у мене є 33,0,0 дорівнює 4а. Для того, щоб отримати тут одиницю, мені треба помножити на 1,33. Але якщо у вас буде стояти 1, то ми отримаємо дріб 4,33. Тобто це не далі слово? Ну так. Ну у вас же все шукається з точністю до чого? З точністю до чого шукається? З точністю до дільника одиниці в полі. Тобто з точністю до будь-якого ненульового множника. Ось, ваш епсилон будь-який ненульовий множник. Так, да, хто там що ще хотів спитати? Все? Перерва? Все, ставте на паузу.